Сама в шоці. 10 секунд. Треш якийсь. В ефірі хоч не ляпне нічого. Три. Вибачте, друзі, підвисла моя операціонка. Просто, знаєте, я почув деякі новини і думаю, можливо, варто поділитися ними з вами. От, наприклад, родина Симоненків вітає бабусю з 70-річчям. Прекрасна новина, і вони просять поставити пісню «Щасливі люди». І, звісно, вони щасливі дожити до такого ювілею з нашими зарплатами. Це справжнє щастя. І знаєте, я розумію, що це рубрика «Музичні вітання», але послухайте. 5000 людей щодня слухають наш ефір. І я вам скажу, що для Шацьку це просто супер результат. Але вгадайте що? Нас закривають все одно, нам хана. Та, я щойно дізнався, що це таки станеться. І знаєте чому? Знаєте чому? Не через ковід і не через втрату рекламодавців. Ні, як стверджує наш головний інвестор, депутат Бобченко. Ні, а тому що його другу, депутату Негребі, треба готуватися до передвиборчої гонки. Їм потрібне медіа, яке буде займатися пропагандою, пропагандою, друзі. І звісно, ми. Журналісти з характером, вони їм не потрібні. Ні, у них є свої кишенькові. До речі, а як вам відпустка Бобченка на Мальдівах? Як для держслужбовця, жирненько. Я вам скажу, які у нас держслужбовці, такі у нас і відпустки, ясно? Це занадто. Це занадто, підказує мені моя звукорежисерка. Я згоден, це занадто. Це занадто, місьє Негреба. Ви крадете гроші, так ви б хоча б людей роботою забезпечували. Але між нами всіма, і між тим, щоб погріти свій зад на сонці, ви обираєте свій зад, і це дуже в вашому стилі. Відключаю. Мене відключають, друзі, тож надалі ви почуєте якусь музичну перебивку, яка лунає на випадок екстрених ситуацій в ефірі. Але ось що я хочу сказати вам наостанок. Ми всі заслуговуємо на краще життя. З вами був Антон Поляниця, і ми не почуємось за завтра. Тошик, ти? Я, дід, я. Слава Богу, ти дома. О, ти що так важко дихаєш, а? Так старий вже. А ти чи не в настрої? Ну, ти так влупив цьому Бобчуку. Молодець. Бобченко, дід. На, без різниці. Ну, та ти зовсім розкис. Тошик. Та подумаєш, пішли вони всі. У мене пенсія є, картопля є, не пропадемо. Точно, тепер точно ні. І це тебе раніше не дихало? Ну? Дихало. Не переживай, дід, правда, я все вирулю, я... все буде, все буде. А я знаю. А знаю, ти вирулиш. Увімкни мені планшет. Мама обіцяла подзвонити. На. Тільки мене нема. Мені треба їхати. Ната на вокзалі чекає. Ну, знову ти за своє. Як тільки мати дзвонить, його немає. Поговори з матір'ю! Тато, привіт. Як ти? О, привіт, золоце.
А де Антон? Він вийшов пройтись. Знову втік. Та він сердиться не на тебе, а на обставини. А ти що, плачеш? Ні-ні, тато, послухай. Степан надіслав мені результати аналізів. Каже, що треба робити операцію і відкладати це не можна. Говори тихіше. Операція на серці. Ти виявляєш, скільки вона коштує? Я вийшлю все, що в мене є. Віталій, ти ж криза, мені мої нерегулярно платять, але... То повертайся. Ну не мити ж тобі чужі будинки до скону. Тато, послухай. Зараз мене цікавить лише твоє здоров'я. Антон зможе допомогти? Степан каже, що цей лікар в Києві. А в Києві буде втричі дорожче. Тато, ти хочеш, щоб у тебе серце стало? Чи хочеш над собою експерименти проводити? Антон зможе допомогти? Він знає про твій діагноз? Тату, ти так дихаєш важко. Тату? Тату? Увага всім пасажирам. Автобус міста Харків замінюється на невизначений час. Слухайте уважно, додатково інформацію нашого Привіт. Привіт. Ай, не треба тобі було вже приїздити. Що значить не треба було приїздити? Проважати тебе — це мій хрест. Я тебе в школі проважав, я тебе в університеті проважав. І з того часу ти ані зовсім не змінився і взагалі не подорослішав. Навіщо ти це все робиш? Тому що ти мій бро. Ну ти ж мій soulmate. Знаєш, що це значить на загуглі? Я не про нас, я чула ефір. Навіщо ти спалюєш мости? А навіщо київський ведучий слухати шацьке радіо? Ну, я слухаю шацьке радіо, тому що ти талант. Ти мій улюблений ведучий, це правда. І ти сохнеш в шацьку, а я цього не розумію. Я взагалі, мене в голові не вкладається. Знаєш, я краще буду першим ведучим тут, ніж в Києві буду всім каву підносити. То вирвано з контексту. Антон, давай чесно. Ваш новий власник тебе не візьме. І взагалі після твоїх вибриків тебе немає ніяких перспектив тут. Жити на гроші з дідом, які мама висилає, це зашквар. А ти казав про краще життя. То поїхали зі мною. Ну, тобто в Київ. Вже наші всі трішники влаштувалися, тільки ти один тут сидиш. А ти, в тебе з усіх нас найбільші, найкращі шанси. Будь ласка. Давай. Ти не будеш мені розказувати, що за шквара, що ні. Я тебе почув, я подумаю. Давай про щось інше. Ні, в мене за 10 хвилин автобус. Я сама дійду, тут 2 кроки. Я що ж, так сильно спізнився? Ну, ти спізнився. Але не все ще втрачено. Дід. Алло, алло, алло. У мене діду погано. Він на підлозі лежить, може впав, я не знаю. Франка 16, це приватний будинок. Та... Будь ласка, приїжджайте швидше. Ні-ні-ні, не зараз, будь ласка. Будь ласка, дід. Будь ласка. Дід! Блін, дід! Дивіться, ситуація серйозна, так що зволікати не раджу. Ні. Дякую вам, я не відволікаю вас. Скільки ти вже будеш п'ятій матері? Вона ж поїхала тому, що коли ти був маленький, в тебе дуже болів зубик. І нічим було сплатити зубного лікаря. Вона ж не гулять поїхала. Як ти міг приховати, що в тебе такі проблеми з серцем? Скільки ти про це знаєш? Рік? Два? Ти чув, що лікарі кажуть? Тобі операція треба уже. Нічого страшного. Потім. Завтра їду в Київ, я поговорю з лікарем, який мама дала. Ти дуже дорого, не варто. Варто.
Ти мені скажи, ти без мене тут сам впорайся. Я тут і назад. Ну, доведеться змиритися, що тебе не буде. Ой. Та от, я не змирюсь, якщо не буде тебе. Почув? Почув. Кажи так. Привіт. Давай роздягайся. Ти казав, що приїдеш о 8, вже 12. Я з роботи відпросився заради кращого коріша, а ти такий кислий. Не варто було з роботи заради мене. Ти що? Welcome to Kyiv, the capital of Ukraine. Про холодно, аж Київ застрів, мені вже назад хочеться. Та нащо тобі в Шаськ? Тут лишайся. Тебе чимось зігріти? Конячок, гаряча ванна. Какао і обнімашки. Так, все, ходімо за твій приїзд, щось бахнемо. Давай. Угу. Добре. Ти в якійсь депресії? Та місто таке велике. Я в ньому такий маленький, я не знаю. Ні-ні-ні, я не буду. Мені до лікаря. Я тебе прошу. Лікарі самі бухають, що капець. Сіре, я не буду. Я от... А я буду. Ну, давай. За твоє нове життя, дай Бог, все буде. За нове життя? План такий. Залишайся у мене. Ти знов за своє. Сіре, я до лікарні і завтра назад. Я все придумав. Я про тебе скажу, у нас на роботі. Може, і візьмуть. А як почнеш заробляти, половину за оренду. Тож я планую зекономити у проєкті «Антон». У проєкті «Антон». Ага. Матеріали засекречені. Чувак, я їду в Шать. Я не в захваті від Києва, як ви тут всі. Як ти, як Ната. Я ще Наті не казав. Може, сам скажеш. Вона теж щось порадить. Вона ж в тебе трошки того. Закохана. Чувак, припиняй, правда. Ми з нею друзі. Ну, за любов. Так, проходь. Олег Вадимович. Добрий день. Мене звати Антон Поляниця, вам дзвонили з приводу мого діда Шацька. А, так. Вітаю. Вітаю. А я вам присилав на емейл результати обстежень? Так, так, я дивився. Нагадайте ще раз, як вас звати? Антон. Антон. Що вам сказати, Антон? Судячи з результатів аналізів, ситуація критична. Наскільки? Ви розумієте, що таке аорта? Якщо чесно, не дуже. Я загубив. Треба якнайшвидше покласти вашого діда в лікарню, провести обстеження і зробити операцію. Максимум за місяць. Це насправді за місяць. Я рідко таке кажу. Добре. А що по ціні? Лікарня, інструменти, стенти, ліки – 100 тисяч. Ще 100 тисяч за операцію. А, ясно. Немало. Ну, ви маєте розуміти ризикованість цієї операції. Я розумію. Давайте так. Завтра дід буде у вас, покладемо його в лікарню, а гроші я підвезу. Добре. Я зараз скажу, щоб для вас підготували місце в палаті. Угу. Знову вона десь шасте. Вибачте. Thank you.
Алло, Сірий. А якщо я все-таки лишусь, ти там щось про роботу казав? Добрий день. Це от резюме. Сідайте. Дякую. Ну, розказуйте, хто ви, що ви? Мене звати Антон Паляниця, я що, звичайний хлопець. Надзвичайний журналіст і прекрасний радіоведучий Шацько. О, в Шацько є радіо? А ви не ображаєте моє місто, ми з вами ледь знайомі. Шацько – це місто? Боже, скільки нового. Фактично, ще не місто. Так, але там зараз... ближче за суті. Я бачу, ви людина енергійна. Але зазвичай я в депресії. Як і всі тут, це нормально. Антон, дивіться, можемо на ти? Та, звісно, ви можете на ти. Мене звати Христина. І не дай Боже Христя. Христина, це ясно? Ясно. Ми займаємось піаром. Нестандартним піаром. Ми пишемо коментарі. В сенсі? Ми пишемо коментарі, щоб впливати на загальний інформаційний фон. Зрозумілі слова кажу? Я можу. Треба писати, я буду писати. Чудесно. Початково за 50 тисяч. Але все залежить від тебе. За коментарі, що форсяться, є надбавки. Сергій казав, тобі потрібні гроші. Угу. А моєму дідові потрібна операція зараз. Зайва інформація, це нікому не потрібно. Потрібні гроші, береш більше змін. Завтра можеш починати. Ви мене берете? Угу. Дякую. Випробувальний термін один місяць, тож подивимось. Я вам дуже дякую. Правда, правда, я не підведу. Забагато слів. Наступна вдич. Вибачте, вибачте. Дякую, дякую. До побачення. Ой. Рюкзак забув, вибачте. Дякую за приємно проведений час. Наступне. Кличу, кличу. Та, до побачення. Ну що? Та я брикалась, мене взяли. Ти що, тепер ти мій бас. Такий є. Бачиш, а ти вчора плакав. Хто плакав? Я не плакав. Ну, врятуємо твого діда. Ти взагалі відчуєш, який це кайф жити в Києві. Ну, давай дзвони. Хай дід їде. Тепер, коли я не такий лузер, можна і Наті сказати, що я типу... Нарешті, герой її роману буде поруч. Як ти задоволена сватати? Ми з ним братани, а не Ромео Джульєтта. Чим більше ти заперечуєш, тим більше я сумніваюсь. Наш марафон триває. Якщо вам є чим поділитися, якщо ви хочете розказати про соціальну несправедливість, жертвою якої ви стали, телефонуйте прямо зараз. Ми хочемо це обговорити і потім спитати тих, хто за це відповідає. Ви в ефірі, алло. Алло, добрий день. Добрий день. Знайомий голос. Знаєте, мені всі так кажуть. Мене звати Антон, і я став жертвою несправедливості. Та що ви таке кажете? Та, уявіть собі. От я вже другий день в Києві, а моя краща подружка, моя бестфренд, як то кажуть нас в селі, не відповідає мені на смски. Можливо, ваша бестфренд не відповідає, тому що в неї є робота? Бо вона не потякає зайвого в ефірі? Ні-ні-ні, я, знаєте, все одно буду жалітися в поліцію дружби. Це по-перше. А по-друге, у мене тепер якби теж є робота в Києві. Солідна, в піар-агенції. Я тебе вітаю, я ж казала! Я вже казала в прямому ефірі, що питання з роботою поступово будуть вирішуватися. Ну, власне, це все, що я хотів сказати. Може, вона мене там десь почує. Нас багато хто слухає. Можливо, прямо зараз і прямо вона. Дякую за дзвінок. А тепер в нас невеличка пауза. Залишайтеся з нами. Це... 200 тисяч.
Мама сказала, що щось підкине, але небагато. На що вона в ту Італію поїхала заробляти? Якщо заробити нічого не може, то питання. Ти на свою зарплату операцію не потягнеш. Тобі треба пахати 72 години на добу. Я підрахував. Там треба 1000 коментарів, які зафорсяться. Це плюс-мінус 10% від суми. Так що 10 тисяч коментарів за місяць. То у мене жодна мавпа таких показників не дає. Мавпа? Ну, ми так коментаторів називаємо мавпами. Ну, а я не мавпа. Я Ронтон. Десятий, підійди сюди, будь ласка. Десятий – це той, у кого біля комп'ютера цифра 10. А що відбувається, чувак? Чого? Я не чувак, я куратор. Ти десятий, бо ти новенький. Якщо хтось звільниться чи піде на підвищення, ти автоматично стаєш дев'ятим і так далі. Чим нижча цифра, тим вище твій статус, ясно? Ні, не ясно. В тебе в комп'ютері логіни і паролі людей, які продали нам свої аккаунти. Всі теми і актуальні топіки в нашому телеграм-чаті. Тебе ж туди додали? Все, значить, береш тему і працюєш. Всі коментарі вносиш в Excel-таблицю для звітності. Питання є? Є. Вчися шукати відповіді. Давай, мені ніколи. Гоу-гоу-гоу. Шосте, не так двозначно. Просто хвалимо мужика. Чим простіше, тим краще. Окей. А найкраще в мавпі – жирний гонорар. Працюємо швидше. Давай, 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 давай. Десятий, непогано. Десятий, добре. Мапи тут не для того, щоб теревенити. Мапи тут, щоб працювати. Кофі-брейк. Десятий. Десятий, у нас була перерва. Десятий. Антон. Тох, коментарі зашибені, але повося трошки стриманіше. Тут є субординація. А називати нас мавпами – це теж елемент субординації? І що за номерки? Мене ім'я є, мене Антон звати. Ну, це тупо, але це корпоративна культура. Я граю за правилами. А що на кону, сірий? Який приз? Десятка в місяць? Просто смішно. А це дивлячись, як далеко ти підеш. Є чому повчитися. Наш бос Руслан Бойчук. Створив піар-агенцію, а потім зрозумів, що реально в тренді ботоферма. А ботоферма – це найновітніша зброя. Доброго дня, Руслан. Рано вас бачити. А ти думав? Та він як Зевс. Сидить собі на Олімпі та робить, що хоче. Захоче – замочить, а захоче – вознесе. Тепер всі біля його ніг. Депутати, продюсери, модельєри, стартапери – всі. Які часи, такі герої невидимого фронту.
Тобто ти мені хочеш сказати, що він на коментах на оцю тачку заробив? Тачку він купив на решту від кіпрської яхти. Ось так треба жити, Антон. Привіт. Привіт. Що у вас? Все прекрасно. На тебе чекають Монік, модельєр, продюсер Запальський і депутат Медеба. Цих продюсерів та модельєрів нема чого взяти, окрім бартеру. Поклич мені Негребу. Я так і подумала. Негреб вже в тебе. Василю Михайловичу. Вибачайте, що змусив вас чекати. Нічого страшного. Радий бачити. Навзаєм. Руслан, ми з вами не перший рік працюємо, але цього разу справа дійсно делікатна. Післязавтра йду на ток-шоу з Вовком. У нас будуть дебати. Чесні дебати у прямому ефірі. Це ж є демократія. Тільки він вже почав негативно мене підіймати. Минулі справи, там є за що зачепитися. Мені треба, щоб в ефірі мене підтримали люди. Похвалили. Люди? Так. Реальні люди. У вас вони є. Там від коментарів залежить, хто переможе, і я б не хотів, щоб багато акценту робилось на тому, що ту дівчину побив хтось. У нас нічого не було. Це ті фотки, я не знаю, це що завгодно, але неправда. На неї напали. Сталася трагедія. Це, ну, я не б'ю жінок. Не треба усіх подробиць. Ви аванс принесли? Христина не назвала суму. Ваші гонорари трошки виросли. Ну, ви ж не прийшли витрачати мій час. Робіть, що я вам кажу, і я вас знову занесу у Верховну Раду. Я зроблю. А ви з такими гонорарами знову вкладетесь в шоу-бізнес? Пам'ятається, останній проєкт приніс вам тільки збитки. Я про тату, співачку. До речі, у неї сьогодні презентація. Вас не покликали? Ну? Напевно, у вас є більш важливі справи. Добрий день. Доброго дня. Карти. Дід, ти як? Прошу, проходьте ваше ліжко, те, що вільне. Живий. Добрий день. Добрий день. О, які лікарні стали будувати. Прям готель. Вибачте, він здоров'ям втомився, мабуть. Нічого, що я розумію. Просто у вашому випадку треба все робити вчасно. Чекати нема чого. Ну, будемо робити все, як скажете. Ого, невже я це чую від тебе, а? Відверто кажучи, операція складна і в вашому віці, і взагалі складна. Тому потрібен спокій. Мобільним телефоном користуватися у нас не можна. Такі у нас правила. Книжки, якщо є, не завадять. Чув, книжок принесу. Так, а як? Мені треба доньці звітувати, вона в мене Віталія хвилюється. Ну, наскільки я розумію, вона і ваша родичка. Передайте їй, що з дідом все в порядку, він під пильним наглядом. Краще без телефона, без телебачення і навіть без радіо. О, дякую. Чув, навіть без радіо. Передаш мамі. Передам. Головне, щоб ти одужав. Thank you.
А можна, будь ласка, вимкнути телефони? Я намагаюся думати. Слухай, а наскільки це все легально, те, що ми тут робимо? Перший раз перший клас? Не біси мене. А хто написав про драного кота? Ти написав? Моя провина. Не треба було. Класно. Я б спробував його ще, бо він талановитий. Не знаю, не подобається мені статистика. Я розумію, але я б ще спробував. Ні, не наш клієнт. Тебе звільнено. Восьми тебе звільнено. Що? Десятий, непогано. Але ж я... Я все сказала. А, і ще дещо. За порушення контракту про нерозголошення з людьми трапляються жахливі речі. Десятий, добре. З підвищенням дев'ятий. Боже, який ти почний. Це твоя дитина. Я не подаю в суд, я напишу пост в Фейсбук. Я по-людськи тебе прошу, привітай свою доньку з днем народження. Подарунок я куплю сама. Хто тут кричить? Наша? Або я не пущу тебе, чуєш? Я ніколи тебе не пущу назад. Шоста! Передзвоню. Ти чого кричиш на весь офіс? Сімейні обставини. Вибачте. Ти хочеш слідом за восьмим? Сіль, ти чого? Я тобі не сірий, я куратор. Розвела тут сімейні мелодрами. Забула, для чого ти тут? Мене там нагибають за вас. А я, значить, маю враховувати всі ваші обставини, так? Ти сьогодні не встигаєш, що? Слухай, тихше, тихше. Я вже виконав все сьогодні, я за неї не кидаю. Ти в зоні ризику номер 6. Чорт! А ти не панібратничай, ми на роботі. Сам не знаю, що з ним. Я знаю. Він сам тут ледь тривається. Йому Христина пару ласкових сказала. Так він не кричить. З днем народження дитини. Дякую. Якби не Ксюха, чорта з лед тут сиділа. Знаєш, я сам. Я ріс без батька. І майже без матері. Але у мене дід просто чума. Всі проблеми рішав. Так що, якщо дитина має когось, на кого вона може покластися, цього достатньо. Ну, якщо раптом буде недостатньо, можеш дзвонити мені. Не знаю, якщо там в школі хтось ображатиме. Я не вірю в хороших людей, знаєш. За все треба дякувати. Мені можеш не дякувати. Справді? То за те, що ти заступився за мене і підтримав, я не дякую тобі. Ну, а я не кажу, будь ласка. Опа. Опа, за каву дякую. Привіт. Ей. Тільки дарма приїхала, у мене ще вечірня зміна. Ну, так, наче ти мені на повідомлення відповідаєш. Слухай, ми працюємо, що ти хочеш? Так, де Сірий? Там вже вони тези пишуть на вечір, на сьогодні важливий день. Правда? Ну і як воно там? Слухай, нормально, нормально. Я сьогодні весь день медитував на квартиру в ЖК «Панська мрія». Що? Ми робили про них сюжет. У них там будівництво на кладовищі інфекційної лікарні. Там сморід такий. Я взагалі тобі дуже не раджу. Ну, нам трошки інше казали. Антон, в мене для тебе є краща робота. Ага.
Мене кличуть працювати на канал. На телек? Так. Тебе кличуть працювати на телек? Як? Там був у нас такий Валера на радіо. Валера і пішов працювати на телек. І кличуть мене із собою, ми будемо робити з ним там журналістські розслідування. І щось він в мені таке бачить. Я навіть знаю, що він в тобі таке бачить. Цікаво, що? Що ти свій ніс любиш пхати в чужий бізнес. Ага. Антон, я завжди хотіла для тебе кращого. Так от, тепер моє місце на радіо вільне. І це твоя стихія! Я не знаю, Ната. Мені треба працювати тут. Хоча б тиждень, щоб мені заплатили. В сенсі, ти маєш бути там. Ти маєш, Ната, просто! Я розберусь, я тебе почув, правда. Все, я побіг, я тобі напишу. Добро? Стаканчик випиєш. Вибач, все. Ого. Як справи? Я ж казав, що зайнятий. І я все ще зайнятий. Я так люблю тебе. Але іноді мені здається, що ти знущаєшся. Христино, тільки давай не за 3 хвилини до початку ефіру. Як там все? Може, на цей гонорар поїдемо кудись? Удвох? Гонорар? Його ще треба заробити. Там все готово. Ми завжди готові. З Богом! Не знав, що ти віриш у Бога. А як же мені спокутувати гріхи? Негреба має перемогти. Я розумію, у цього депутата багато суперечливих аспектів поведінки. Але ми маємо продемонструвати таку підтримку, щоб ні в кого не було сумнівів. Всі почули? Стоп. Серйозно, не Греба? Ні, за цей не Греба мене ще в шацьку дістає. Через цього козла роботу втратив. Ну, він корупціонер, придурок. Ні, звиняйте. Згодна. Нащо ми беремося за цей бруд? Ну, просто огидно. Стоп! Хочете прямо? Я ненавиджу цього не Гребу. Бо вважаю, що це він побив ту жінку просто за те, що вона не дала себе зґвалтувати. І бізнес йому дістався через рекет. Але це наша робота. Нема моралі, нема правди, все неоднозначно. Значить так, всім заплатимо понад нормові. За подвійним тарифом. Тільки зробіть це. В прямому ефірі «Право на правду». За останній тиждень ЗМІ все частіше згадували ім'я Василя Негреби, здебільшого в контексті скандалів, звинувачень та депутатської бездіяльності. Що це? Спроба очорнити чесного депутата? Чи справа викрати злодія? У нас в студії головний конкурент пана Негреби на майбутніх виборах – Андрій Вовк. Час пішов. Прошу вас. Вовк так рветься в політику виключно для того, щоб лобіювати власні бізнес-інтереси. Його особистий інтерес. Чи платить його компанія податки? Вже пишемо. Ні. Ідемо по тезам. Він обкрадає народ. Які соціальні гарантії може дати людина з таким обличчям? Панове, я вас прошу, залишайтеся на певному рівні. Дякую. Це ті, проти кого ми боролись на Майдані. Злодії і крадії, вашою мовою кровосісі. Ваше місце в тюрмі, і там ви і опинитесь. У мене все. Дякую. Ваше слово. Моє питання, як чоловіка, до вас, ким би ви не були. Та жінка сказала, що зараз почнеться. Ви побили її після того, як вона вам відмовила. Це правда? Ні. Маячня. Сиплеться. Вона сказала, що ви лізли рукою до неї під спідницю. Вона була в короткій сукні, а не в спідниці. О, вже ж це все міняє. Я до неї не ліз. Це брехня. Ця жінка звинувачує вас у спробі зґвалтування. Вона показала фотографії після вашого побачення, потім показала синці і стверджувала, що ви тричі вдарили її рукою в плече, потім штовхнули, повалили на підлогу і двічі вдарили ногою по голові. Ну і що з цього брехня?
Давай, Антон, треба суперкомпромат. Куратора, 10 моїх аккаунтів забанили. А, і мене забанили. 11. Мене банять. І мене вже хвилини 3. Просто вирубають всіх по черзі. І бан! Я в вашому клубі, шановні. Що за... У мене бан. Це контратака, вони побачили трафік. Хто вони? Ті, кому ми заважаємо. У кого не заблоковано? У всіх заблоковано? Ні, я ще є. Працюй, Антон. Я 9-й, не понібрати нічого. Наше інтернет-голосування, яке має підбити підсумок цього двобою, триває. Чомусь дуже мало коментів. Це не ок. Але наші аудитори помітили підозрілу активність. Щось відбувається. Зі споріднених адрес. Від цього в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви послугою ботів? Якого біса це було? Ви! Ви що тут робите? За що вам платять? Чому? Так мало коментів. Їх всіх забанили. Що? Це контр. Це провал. Фіаско. Вас всіх звільнено. Всіх! Геть звідси, козли. Боже, а той штопає. Ви просто пишете одне й те саме, треба різне писати, розумієте? Вони банять по ключовим словам. Просто не поводьтеся як боти, треба ексклюзив, щоб кожен зі своїм стилем, зі своїм характером. Так, наче як це пишуть люди, а не мавпи. Ти просто ігноруєш тези? Дев'ятий. Чому ти ігноруєш тези? Бо вони дебільні. Вибач, що? Бо вони дебільні, от що. Тупо писати всім одне й те саме. Вони реально дебільні. Тези ми погоджуємо з замовником, роби як тобі сказано. Сірий, ти зараз заважаєш. Вимкни куратора, вимкни мозок, ти заважаєш, добре? Сергій, ну реально, а? Логічно. Розумієш, я нагуглив, що у Вовка самого був секс-скандал в Арабських Еміратах. Плюс він декларує малі статки, а на руках он ролик за пів мільйона. Але це ще не найцікавіше. Дивіться. Кручати. Роби, як тобі сказано! Ну, десь давай. Давай, вулик. Пане Вовк, скажіть, будь ласка, це ваша податкова декларація? Та так одразу і не скажеш, але... Але цифри ваші. Угу. Отже, 310 тисяч гривень податків за останній рік. Вірно? Так, все вірно, все чисто. Наступне питання від наших глядачів. Пане Вовк, скажіть, будь ласка, яка ціна годиннику на вашій руці? Це подарунок друга? Навіть якщо це подарунок, це корупція. Держслужбовцям не можна дарувати квартири, яхти, годинники за 2 мільйони. Це ненормально. Лінії для голосування закриті. Клас. Дякую, нас всіх звільнено. Клас. Бісовщина, красиво. Переможцем наших дебатів стає народний депутат України Василь Негреба. Саме з ним згодна абсолютна більшість наших глядачів. Отже, передвиборча боротьба триває. Ми і далі будемо спостерігати за її розвитком. Так, заткнися і мене слухай. Зловили, звідки лійшов трафік? Зловили і заблокували практично всі акаунти. Там дуже слабкі потужності. Слабкі потужності? Ти що, знущаєшся з мене? Ти взагалі ефір бачив? Мене порвало, як тузі грілку. Значить так, що хочеш роби, а цих креативщиків мені з-під землі дістань. Ас ап! Вже! Ого! Мене звільнили. Я? Ну так.
Так що я тепер не можу забезпечити лікування діда, і плану, як жити далі, в мене нема. Ти чого? Та... Ну, подумаєш, звільнили з якоїсь піар-агенції, що? Та просто з цієї роботи якось так все швидко сталося. І за довгий час мені пощастило, і я повірив, що все може бути добре. Ну, то все буде добре. Так. Обов'язково ти знайдеш нову роботу. Ти з усім впораєшся. Ти маєш бути в ефірі, ти талант, ти... Я тебе 100 років знаю. А кращого так і не зустріла. Алло? Антон, з тобою Руслан хоче поговорити. 8 ранку, і без запізнень. Добре. Зайдеш? Вибач, зараз не про мене. Мені треба про діду думати. Часу обмаль. Хтось грає з нами в небезпечну гру. Вчора, вправо на правду, їхні аудитори побачили підозрілу активність. Ну і, скоріш за все, це наш клієнт. Станіслав Сергійович, ви думаєте, що це ботоферми? Так, а хто замовив? Вовк, не греба? Кого перевіряти? Мені ці два прохіндяя до одного місця. Треба знайти тих, хто за це відповідає. Хто цю ферму тримає, це велика риба. А нам таке і треба. Посадимо усіх. Буде голосно. Вільні. Так, нас вже всіх звільнили. Він просто хоче поговорити. Руслан, зі мною просто поговорити? Щось мені не віриться. Не хвилюйся. Бачите. Заходь. Як там дід? А звідки ви знаєте? Антон, я про своїх людей знаю все. Скажи, щоб отримати гроші, наскільки далеко ти готовий зайти?